Ми продовжуємо наш ефір. Спасибі, що ви разом з нами, з ОБОЗ-ТВ, сайтом обозревател UA. Проводимо огляд найцікавіших новин, які ви раптом могли пропустити. Звісно ж, закликаємо і вас ділитися разом з нами своїми думками на всі ці новини. І от що ж цікавого далі нам підкинула редакція, так? Як то кажуть? Пісню будемо піти. Не будемо співати пісні. Майже про пісні. Поговоримо ми про Аллу Борисівну Пугачову. Правильно? Отже, Аллу Пугачову. Знаєте, по-моєму, треба починати цю новину так. Шок, скандал, сенсація. Фото. А, фото, так. Ти ж не забув. Аллу Пугачову. Хто б міг подумати? Намагалися зґвалтувати. Сайт «Обозріватель» зібрав моторошні факти з цієї події. Отже, про що йде мова? Давайте подивимося. Алла Пугачова могла стати жертвою серійного маньяка Анатолія Нагієва на прізвисько «Скажений». Про це повідомляє «Комсомольська правда». Сайт «Обозревател UA» наводить всі подробиці. Ну, слухай, Нагієв – це не той Нагієв, який Дмитро? Ні. А і не його брат Анатолій? Я не знаю, можливо. Ну, насправді... Насправді це жахлива новина. В чому її жахливість? Ти хочеш дійсно про це поговорити? Ні, ну я, чесно кажучи, окей. Про зґвалтування? Не про зґвалтування. Ну, я ж про це. Ну, просто це Нагієв відомий досить гвалтівник, господи. Я не знаю, що зі мною коїться. Сьогодні середа просто, може, теж меридіан. Після 3 зґвалтувань він, російський маньяк, гвалтівник, потрапив до в'язниці на 6 років, але ув'язнення не зупинили злочинця. Після того, як він вийшов, він скоїв більше 30 зґвалтувань і вбив близько 10 жінок. Отже, виявилося, що і головною, власне, ціллю була саме Алла Пугачова. Існує 2 версії, чому саме так примадонна хвилювала цього чоловіка. За однією з версій, дівчина, яка відмовила Анатолію в пору юності, була дуже не схожа на Аллу Борисівну. Ну, у їх юність вона виглядала не так. І, ну, я гадаю, що там половина, можливо, радянських чоловіків, вона була улюблена жінка. І як 2 краплі води, ця дівчина була схожа на неї, тому він вирішив помститися Пугачові. Інші вважали, що злочинець так зненавидів співачку, коли сидів на зоні і цілими днями слухав її пластинки. У підсумку, після відсідки, він вирішив почати полювання за Пугачовою. Як зазначило слідство, більшість жертв Нагієва точно були схожі на Аллу Пугачову. Так. Отже, ну, дивно те, що Нагієв без особливих зусиль роздобув адресу примадонни і відправився виконувати задумане. Коли це було? Це було ще, я так розумію, за молодості самої Алли Пугачової, правильно? Це ж... Ну, та ні. Ні? Ні. А коли це було? Нещодавно? Просто я тут згадую всі ці... харасмент, так, і заяви російських зірок про те, що, пам'ятаєш, там Путін не дасть такому же проявитися в нашому шоу-бізнесі. Ні, насправді це було ще давно, насправді ще у 80-ті, як там повідомляється, так. Отже, і він дійсно її переслідував. До речі, що цікаво, поки Анатолій Нагієв вношував план, як позбутися від консьєржки, яка його не пускала. Отже, консьєржки – це не зло, а навпаки. Ну, ми пам'ятаємо вахтера з Феофанії. Навіть нам так непереможні. В мене теж, пані Тетяно, я вам передаю привіт, я вас дуже люблю, дуже ціную. Ну, вона пильна, там, знаєш, там дійсно там тільки набу не пройде, там ніхто не пройде. Отже, Нагієв там виношував плани, намагався поглумитися над зіркою. Ось спочатку взяли за розбою в Дніпрі, звідти переправили в Орел за місцем скоєння вбивства в поїзді Харків-Москва, де тоді він убив 8 осіб. Ну, тобто, знаєте, ну, така приголомшлива дійсно новина, подробиці. Ви можете прочитати це на обозреватель.ua. Дуже велика така стаття. Цікава. Ну так. Ну, судячи з того, що в жовтні 81-го вирок Нагієву привели в виконання, значить це було ще коли наші батьки були молодими. Знаєте, ще одну новину встигаємо в цьому блоці вам розказати, майже breaking news, так? В резервному фонді Російської Федерації закінчилися гроші. Про це повідомляє видання «Медуза». Мінфін оголосив про його ліквідацію. Так, офіційно з 1 лютого резервний фонд припинить своє існування, про це пишуть наші колеги. В грудні 2017 року залишки засобів резервного фонду в іноземній валюті на рахунках в банках Росії, а це було більше, ніж 7,5 мільярдів доларів Сполучених Штатів і майже стільки ж само, вибачте, 6,7 мільярдів євро, і понад мільярд фунтів стерлінгів в повному об'ємі були використані на покриття дефіциту федерального бюджету. Тобто, а наповнювався цей бюджет, нагадаємо, в тому числі з доходів від нафтогазового виробництва і продажів. От така от новина з Росії. На цій новині поки що робимо перерву, після неї повернемось.